Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікавий сучасний інструмент – антивібраційну державку АТТБ діаметром 20 мм від відомого турецького виробника Акко. При розточенні деталей на глибину більше 3 діаметрів розточний різець починає вібрувати. Для того, щоб отримати максимально гладку поверхню, після ріжучої пластини потрібно прибрати вібрацію при розточенні деталі. Саме це робить ця сучасна державка. Вона гасить вібрацію при роботі аж до 10 діаметрів за рахунок спеціального наповнювача, який знаходиться всередині оправки. Антивібраційний корпус має наступні технічні характеристики. Загальна довжина 260 мм. Діаметр державки 20 мм. Мінімальний оброблюваний діаметр 25 мм. Оправка має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. В комплекті з державкою йде ключ для кріплення картриджів та продається в пластиковому тубусі, що зберігає його від зовнішніх пошкоджень при зберіганні та транспортуванні. Для повноцінної роботи антивібраційної державки потрібно враховувати те, що її потрібно кріпити зажимною кришкою і не гвинтами, як по типу кріплення Велдон. Також потрібно враховувати довжину затиску оправки. Вона повинна бути не менше 4 діаметрів для максимально продуктивної роботи. Універсальність таких оправок полягає в тому, що вона має універсальне кріплення, і на неї можна кріпити картриджі під різні ріжучі пластини, тим самим виконуючи різні задачі однією оправкою. В місці кріплення картриджу до оправки є рифлена поверхня, яка забезпечує максимально якісне кріплення картриджу до оправки. При довготривалій роботі виробник рекомендує використовувати охолоджувальну рідину, яка як охолоджує зону різання, так і виводить стружку із зони різання, забезпечуючи довготривалість роботи ріжучої пластинки. Турецька компанія Акко виробляє антивібраційні державки з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Картриджі та пластини в комплект не входять. Ми їх можемо запропонувати окремо, правильно підібравши їх під вашу задачу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка рому будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.